Доброго дня! Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини на телеканалі «Миколаїв». Для вас в студії працює Віолетта Рудьнян. І про події станом на 6 липня. Російсько-окупаційні війська продовжують інтенсивно обстрілювати позиції Збройних сил України, порушуючи домовленості щодо перемир'я. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. За минулу добу ворожі війська відкривали вогонь по позиціях українських захисників 1,5 десятка разів. При цьому бойовики двічі використовували міномети. Зокрема, ще у першій половині дня бандформування застосували міномети калібру 120 мм, обстрілявши з них українських воїнів, котрі тримають оборону в районі Пісків. А пізно ввечері окупанти випустили майже півдесятка 82-мм мін по оборонцях Кримського, що на Луганщині. Загалом найбільше ворожих збройних провокацій вчора було зафіксовано на Донецькому напрямку. Всі в районі Авдіївки, де ворог методично впродовж дня та вночі бив по позиціях підрозділів сил АТО з гранатометів різних модифікацій, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї один раз із зенітної установки. Бійці розповідають, на Донецькому напрямку постійно знаходять вибухові пристрої поблизу своїх позицій. Завдяки їх впевненим діям під час своєчасного знешкодження вибухівки врятовано не одне життя. Такі сюрпризики оставляють там наші друзі з тої сторони. Гранати F1, міни осколочні направленої дії. Це все ставиться в лісосмугах, направлено, в полях, на шляхах, ймовірно, прориву, де можливо перейти. Наслідок бойових дій вчора один український воїн зазнав поранень. Ще один боєць сил АТО отримав бойову травму. Обидва військовослужбовці знаходяться в лікарні. Стан їхнього здоров'я стабільний. Від опівночі ворог помітно пожвавився. За перші 6 годин цієї доби окупанти вже 7 разів обстрілювали українських захисників. 4 рази на Донецькому та 3 на Приморському напрямках. Артилерійського озброєння найманці наразі не застосовували. Не було інформації про можливі втрати серед наших захисників. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж військової тематики. Позивний «Заря» Наталія Михайлівна – досвідчена медична сестра, яка останні 16 років попрацювала в Миколаївському обласному протитуберкульозному диспансері. Тепер жінка поважного віку справно несе службу в зоні проведення АТО на рівних з чоловіками. Подробиці далі у відеоматеріалі. З перших днів російської агресії Наталія Михайлівна намагалась потрапити на передову. На заваді призову стояло вікове обмеження. Однак наполегливість сильної жінки перемогла. Коли в кінці липня вже вирішили в парламенті підвищити призовний вік, мене зразу взяли. Я вже в військкомат приїжджала кожну неділю. От, і вони вже мене знали, вже пригощали мене чаєм або кавою. От, розказав обласний воєнком на Шеванов, розказав Ліщинському про мене. Це бивший наш камбриг. Він сказав, навіть якщо не приймуть це рішення в парламенті, я її візьму за її впертість. Спершу Наталія Михайлівна проходила військову службу в 61-му військовому госпіталі, а з листопада 15-го жінка вже служила в 28-й окремій механізованій бригаді, де заряю опанувала стрільбу з майже усіх типів зброї та удосконалила свої навички медичної сестри в бойових умовах. З усіх видів оружия, яке у нас є на вооруженні, от, в підрозділенні. Я з усіх видів оружия стріляю. От, хоча, напевно, до сих пор я змогла б людину вбити. Першу медичну, любу допомогу навіть зашити можу. І при опіках, і при серйозних таких от пораненнях, як з повреженням крупних сосудів. Позивний «Заря» жінка отримала через те, що мало спить, багато працює та рано прокидається. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Знову кращі. Регіональне відділення фонду держмайна в Миколаївській області очолює список відділень за результатами приватизації 2016-2017 років. Що приватизували і за скільки, дізнавалась наша знімальна група. Керівництво регіонального відділення нічого дивного в таких результатах не вбачає. Програма приватизації доведена заздалегідь. А головне, що сам процес став прозорим, що приваблює потенційних покупців об'єктів. Фонд державного майна проводить конкурси в електронній формі. Це надає змогу залучити більшу кількість учасників. І ці учасники бачать прозоро, як проходить процес приватизації. І я вам хочу сказати одне, що ті конкурси, які ми проводили, жодної скарги до нас не надходило. Таким чином відбулася приватизація майнових комплексів 2 ГЕС – Мигіївської і Костянтинівської. Якщо ми побачимо, який був процес приватизації, то по кожній ГЕС було по 16 учасників.
Ціна виросла майже в 5 разів. Якщо ми кажемо про Мігіївську ГЕС, то шина склала 64 мільйона гривень, по Константиновській ГЕС 52,5 мільйона гривень. На сьогодні готується приватизація ще 3 великих об'єктів сільгосппідприємств – Степове, Володимирівське та Виноградна долина. Проблема в тому, що вони належать до категорії Б агропідприємства. Тут рішення про приватизацію повинен ухвалити Кабінет міністрів. С Владимирским плотно работаем. Здесь вопрос завязать на том, что никак нам не удается пройти кабинет министров и решить вопрос по приватизации этого предприятия. Оно с 2006 года в приватизации, и за этот период было подготовлено порядка 5-6 планов приватизации, которые не прошли согласование. Працівники Фонду держмайна України сподіваються, що прийняття нового закону про приватизацію, що відмінить дію всіх існуючих на сьогодні профільних законодавчих актів, полегшить процес. Проте навіть без цих об'єктів результати роботи регіонального відділення вивели його в лідери. Наприклад, від оренди державного майна у 2016 році отримано понад 30 мільйонів гривень. Не останню роль тут зіграла співпраця керівництва з місцевої влади. Часто саме швидке рішення певного питання давало позитивні результати. Дуже приємно, що в нашій області працюють такі здібні молоді керівники. Олексій Олександрович зумів за дуже короткий проміжок часу досягнути високих результатів. Міська влада високо оцінює роботу Миколаївської регіональної філії Фонду державного майна України і вдячна за якісну і плідну співпрацю. На сьогодні регіональне відділення Фонду держмайна вже перевиконало план за перший квартал нинішнього року. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві організували дводенний тренінг. Тема – наставництво для дітей-сиріт та дітей, які проживають в інтернатних закладах. Учасники – фахівці центрів соціальних служб для сімей, дітей та молоді, працівники служб у справах дітей та керівники дитячих закладів. Олег Круглов – наставник-волонтер вже 5 років. Разом зі своїми товаришами відвідує миколаївські інтернати. Спілкується з вихованцями, проводять з ними дозвілля за стінами спецзакладів, дружать. Чоловік ділиться, з власного досвіду знає, що відчувають діти, позбавлені батьківського піклування. Отець тяжело було. Где-то не справлялся со своими обязанностями, и мне не доставало как бы отцовской любви, и как-то эта тема в свое время меня коснулась, потому что рос на улице и рос среди такой детворы. Згідно статистики, в Україні майже 106 тисяч сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які в більшості виховуються у спецзакладах. Активісти з громадських організацій «Одна надія» та «Світанок мрій» діляться, доля цих дітей після закінчення інтернату різноманітна. Кожна друга дитина здійснює злочин, кожна п'ята стає безхатченком, кожна сьома здійснює спробу самогубства. І лише 1% дітей сиріт отримує вищу освіту. Аби допомогти цим дітям адаптуватися у соціумі, створено програму наставництва. Мы как бы все даем детям, которые находятся в учреждениях, а когда они выходят, они оказываются, ну, большинство из них оказываются полностью неподготовлены к тому, чтобы они могли жить самостоятельно. Они не умеют готовить, они не умеют покупки делать, они не умеют как бы правильно передвигаться там, в транспорте общественном, они не умеют правильно общаться и решать конфликты. И задача наставника – научить ребенка, передать ему все вот те знания, которые помогут ему социализироваться и жить полноценно. Наставник – це людина, яка протягом декількох років допомагає і підтримує дитину з інтернатного закладу, розвиває у неї навички самостійного життя, ділиться власним досвідом. Спілкування індивідуальне – одна дитина, один наставник. Что это не просто поиграть с ребенком, это не просто там что-то ему подарить, это выстраивать и строить отношения с человеком, у которого в прошлом были достаточно сложные отношения со взрослыми. И дети не так-то просто идут на контакт после таких отношений, и очень и не всегда легко с ними завязать доверительные отношения. И не просто для них стать авторитетом, особенно если мы говорим про подростков. У 2016 році Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до Закону України про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, щодо запровадження інституту наставництва. За останні 2 роки громадська організація «Одна надія» об'єднала 165 пар наставників та дітей, позбавлених батьківського піклування. Это был такой пилотный проект в Киеве, и с прошлого года, как только закон был принят, закон о наставничестве, о том, что это стало официальной формой помощи детям, которые находятся в интернатных учреждениях, мы сейчас занимаемся развитием наставничества в Украине. Сьогодні члени громадської організації «Одна надія» за підсумками круглого столу підпишуть меморандум про взаєморозуміння та співпрацю між уповноваженим президента України з прав дитини та Миколаївською обласною державною адміністрацією стосовно впровадження наставництва для дітей з інтернатних закладів. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини.
Козаки збирають друзів. Під такою назвою відбувся святковий концерт, присвячений українській пісні в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. На літньому театральному майданчику в виконанні ансамблю української пісні «Вільні козаки» Миколаївської обласної філармонії для глядачів лунали народні та авторські пісні. Переважна більшість – це твори, подаровані друзями, а друзі – поети, освітяни та митці. Сьогодні у нас черговий концерт спільно з театром. Ми – колектив української пісні, тому сьогодні буде українська пісня панувати на сцені. Склад у нас – 6 чоловік, інструменти у нас – гітари, контрабас, скрипка, сопілка, баян. І всі співаємо. Ну, такий склад. Сьогодні ми приготували дуже цікаву програму із старовинних та сучасних хітів української народної та сучасної пісні. По всій Україні ми спілкуємося з поетами і народжуємо такі дуже цікаві музичні твори. Ансамбль «Вільні козаки» виступає вже понад 26 років. Втім, кожного разу перед виступом готуються та ретельно обирають репертуар. Козаки збирають друзів взагалі все життя. Це є як надбання, як досвід. Тому що спілкуючись через музику, спілкуючись через народну пісню, взагалі у нас фольк-модерн стиль. І спілкуючись через стиль виконання, ми піднімаємо, ми популяризуємо авторську пісню загалом народну. На концерті виконували не лише пісні, були і патріотичні вірші. Юлія Коваленко продекламувала твір про Україну «Мирну Україну». Я читала вірш Павла Глазового та відомого актора Гаріка Бірші сьогодні виконувала. До театру завітали гості не лише з Миколаєва, а й навіть представники з інших областей, аби насолодитися мелодійністю народної пісні. На театральному майданчику різна аудиторія, адже більшість пісень не мають вікових меж та об'єднують усі покоління українців. Весело, приємно, цікаво. Відпочиваємо з задоволенням. Це свято. Настрій гарний, ще краще став. Чумацький шлях поки мені подобається дуже добре. А далі послухаю. На сам кінець творчий тандем ансамблю виконав пісні про рідний край. Такі концерти організатори влаштовують щосереди. Анна Зінченко, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. А це всі події на цю годину. Більше новин дивіться о 19:00. До зустрічі.